фонд, а захворюваність іще більше збільшується. Ми на сьогоднішній день путівки, які дійсно потрібні людям спеціалізовано, ми видаємо туди, аби не згоріло. А є люди сьогодні органи кровообігу, після інсультів, інфарктів, видалених якихось внутрішніх органів і так далі. І ми на сьогоднішній день упрашуємо, Олександр Борисович, голови комісії, можливо, десь тут теж упрашують і за руки хватають, що шановні, давайте їдьте і так далі. Я розумію, що на сьогоднішній день, ну, можливо, то вас, працівників, докерів і так далі, там зарплата трошки більша, ніж в інших працівників міста середня. І вони можуть дозволити собі щось більш там покращене. Тому, якщо людина приїжджає, це просто моя рекомендація. У нас сьогодні ми вже працюємо з деякими організаціями, де там більш-менш солідна заробітна плата. Вони на сьогоднішній день беруть нашу путівочку, приїжджають туди. Будь ласка, ніхто не заперечує, доплачують 2, 3, 4, 5 тисяч, бери собі люкс, полулюкс. Тобто наша путівка, доплачують, тобі дадуть відповідну відмітку в санаторії, що ти був по путівці, але право кожної людини доплатити, взяти собі якісь покращені зручності і так далі, якщо там якісь вже геть, на погляд людини, жахливі умови. На сьогоднішній день, дійсно, сьогодні лікувальна база, вона, можливо, десь бажає кращого, але ті природні ресурси, які на сьогоднішній день є в цих санаторіях, вони багатого коштують. Ви це розумієте, і коли на сьогоднішній день приїжджаєш в Західну Україну, де не тільки в Західну, і туди приїжджають сьогодні білоруси, росіяни, поляки і так далі, вони говорять, що у вас на сьогоднішній день лікування саме доступне в порівнянні з Євросоюзом і так далі. Можливо, там дуже добре, але на сьогоднішній день багато людей з Євросоюзу їдуть до нас на лікування, до нашого пити нашу воду і так далі, і вона фурами, цистернами вивозиться вся за кордон. Тому я дуже прошу і наполегливо дуже прошу звернути на це увагу.